Друзі, дорогі кияни, ніч була складною, але російських військ в столиці немає. Ворог намагається прорватися місто, зокрема зі сторони Гостомеля, Житомира. Там агресори знешкоджені. Зараз у Києві діють, на жаль, диверсійні групи. Було кілька зіткнень, перестрілки. Поранено станом на 6 ранку 35 людей, в тому числі двоє дітей. Я прошу всіх зберігати витримку. І найбезпечніше, залишайтесь в укриттях. Бо ворог атакуватиме з повітря. У житловий будинок на вулиці Лобановського 6 влучила ракета. Аварійні рятувальні служби зараз слідують туди. Військові, поліція, Нацгвардія, тероборона, добробати захищають наше місто. Ми облаштовуємо блокпости в столиці, тому пересування містом буде обмежено і ускладнено. Всі об'єкти критичної інфраструктури працюють. Громадський транспорт їздить в кількості достатньо для перевезення працівників критичної інфраструктури нашого міста. Працює метро, окрім Боровської лінії. Але станції доступні для укриття людей. Як виглядають диверсійні групи, озброєні, в цивільній формі, говорять російською. Тому, якщо бачите подозрілих людей, повідомляйте про охоронців. Також будьте пильними, знищуйте мітки, які ворог розставив в столиці для наведення вогню. Буде складно, але ми повинні вистояти. З нами армія, з нами тероборона, з нами справедливість. Слава Україні!